Аж не хочеться вимикати, просто милуватися, як він росте під смереку. Ну нічого, забираємо. Чудовий гриб. Білий. А що, він не один? Получається, що ще й не один. О. Ну, це вже гарний, файний гриб білий. Лісовий, смиряковий. Друзі, привіт! Сьогодні 17 липня 2023 року. Вітаємо вас на каналі «Грибний сезон». Ягідник наш, як бачите, повернувся. І сьогодні під вечір все ж таки вирішили не сидіти вдома у жарі, а все ж таки хоч і під вечір, ну, піти подивитися в ліс, що тут є зараз у нас у лісі. Хоч би лисичок назбирати, і то би було добре. Ну, думаю, ми підемо подивимося, мало що там може бути. Ну, перші наші такі сьогоднішні знахідки, отакі голубінки, сироїшки молоденькі. От тут, бачите, є, тут ще ростуть. О, чистенька. Та й ся чистенька. Ну і лисички, котрі більші заберемо. Все-таки Джері. Джері спонукав мене нині. І все ж таки піти на гриби. Дійсно. Прийшов такий веселий, спокійний, а ми в жарі сидимо. Ну от і... От і добре. Тож запрошуємо вас, приєднуйтеся і будемо збирати гриби. Дивитися, що в нас сьогодні. Але тут мурашок є повно. Тут поруч великий мурашник. Дивимося далі. Ага, ще тут є сироїшка. Все добре. Ще пару сироїжок таких. Корінь, може, і червивий. Відламуємо ногу корінь. І дивимося шапку. Ну, цю не візьмемо. От ці вже. Ну, це чиста ще. На чудо чиста. Візьмемо. Це вже все. Так. І шукаємо далі. А от і перший білий такий знайшли. Він вже теж не молодий. Як ми розуміємо, хтось йому корінь відмісив чомусь. Зрілий білий гриб. Ніжка трошки червива, але шапочка, ну, шапочка має бути чиста. Шапочка чиста. Ну, ногу таку вже і залишимо, там приламана. Ну, його заберемо. Ну, що ж, добре. Шапочку, я думаю, виберемо. Шапочку почистимо, буде щось трошки. Шукаємо далі. Поки я ходив по перевалах, куди? У себе вдома от такі гриби повиростали і постаріли. От, будь ласка, подивіться. Які тут гриби. І то вже старенькі. Напевно, що з них навряд чи щось є. Ну, подивимося, хто його знає. Тут вже все. Бачу зразу білий гриб, але він уже червивий, старенький. А цей спробуємо. Подивимося. Нога ще ніби й чиста. Хто знає, шапка яка. Ну, цей чистий, цікаво. Нога чиста й шапка чиста. Ну, тоді його заберемо, подивимося. Ну, того не беремо. Ну, цей один ще перевіримо. Дома, може, щось із нього ще й виберемо. Ну, нехай і так. І шукаємо далі. Цих двох не трогаємо.
зайшовши в молодий лісок. От бачимо таких трепетівців молоденьких туйка. Угу. З цих заперами теж. Все молоденьке, все мають бути. Тут ще два даже. Не один. Цілих два зрослих. Добре, ну все, молоденькі всі мають бути чисті. Цих заберемо. І дивимося далі. Бачу, бачу, зазирає білий гриб на нас. От такий. От такий красень. Зазирає, він собі нас тут чекає нас. Файний гриб. Прекрасно. Чудовий гриб. Ну, поруч немає ще. Поки не бачу другого. Ну, цього забираємо. Дуже файний гриб. Чудово. Далі дивимося. О, тут бачу, люди вже покосили. Але, що саме цікаво, встигли погребсти сіно, а гриб отакий виріс. Виріс тут і нас чекає. Такий красень. От, будь ласка. Ну що ж, заберемо його. Спочатку сотрафую. Знайшли гриба, будемо вимикати. От красень такий. Аж не хочеться вимикати, просто милуватися, як він росте під смереку. Ну нічого, забираємо. Вже трошки жовтіє, ну прекрасний білий гриб. Дивимося далі, ще може бути, хто знає. Ні, поки тут більше не бачу. Ну, йдемо далі шукати. Джери, пішли. Чергова знахідка наша сьогоднішня. Такі трепетівці. От там іще одного бачу. Коби чисті, бо то все в жарі тепер червиві, все червиві. А як ці два? І більше їх є. О, тільки їх є повно. О, подивіться, скільки їх є. От тільки подивіться, скільки їх тут є. Коби чисті лише. Може сесь молоденький буде чистий. Ну, що саме цікаве, корені на них в більшості чисті. А от шапочка. Шапочками проблема. Шапка червивіє, от як бачите. Це біда. То, напевно, всі такі. Ну, а як? Може ці? Ну, це й може щось виберемо, хоч із цього одного. Так, а це що? Це щось не трепетівець, не підосечник. Це щось інше. А, це ні, це синяк. Крапчастий піддубовик, чи як його ще називають. Ну, я їх не беру. Цього заберемо. Тут із нього спробуємо вдома, може виберемо. А тих навіть не дивлюся, то все червиве. Я так зрозумів. Будемо далі шукати. От молоденькі. Молоденькі підосечники такі трепетівці. Найби були. А вже отакі. У більшості то все червиве. Ну що зробиш, от таке.
жара плюс 30, і хробаки роблять своє. Шкода. Ну нічого, будемо шукати файних, істівних, чистих грибів. Ну, лисичок будемо дозбирувати. Лисичка файні чисті. Вони все чисті чомусь. Червивої в мене лисички я дуже-дуже рідко або вони червиві не бачу. З заходу ідуть хмари. Як бачите, от така. І там схоже на те, що гроза. Ну нічого, ми збираємо гриби. Що буде, дощ, то буде. Чергова знахідка, друзі. Знову такі трепетівці. Нічого більшого навіть не трогаю. Навіть не бачу смислу його трогати. А цих молоденьких перевіримо. Зразу бачу. Шапочка, все. А цей хоч який. Так само. Так само. Шкода. Що, Джері, все червивий. А ти де бігаєш? Ну, йдемо далі дивити. Це ніби молодший, молоденький май. Ну, то може візьмемо. Нога на ньому має бути точно чиста, але шапка невідома. А тут такі самі. Ох, шкода, треба було трошечки раніше за ними йти. На декілька днів раніше. Ну, цей чистий. Цей ні. Ну, відділимо. Цю шапочку ще заберемо. Ну що ж, з цих усіх грибів я так відчуваю, що чистими будуть хіба лисички. Ото і напевно вже все. Що, Джері, збираємо лисичка? Збираємо лисичок, трошки вже їх нахапали, так десь поміж лисички ще зустрічаються і молоденькі трепетівці. Ось такі ще найбобили. Ну, то корінь молодий, твердий. І шапочка, надіюся, теж чиста. Ну, в принципі, я його візьму, вдома ще передивимося. Ну, мені подобається, бо молоденький. Молоденький ще будемо брати. Ну, лисичок дуже багато. Лисичок, друзі, просто неймовірна кількість у лісі зараз у нас. Грибочки ще є. Не знаю, що за гриби.
такими не збираємо. Просто показав, що є це таке уже. Підосинник такий хороший. Ніби хороший. Ну, виглядає непогано. Корінь чистий. Шапочка чиста. Прекрасно, Джері. Файний гриб. Цей беремо. І шукаємо далі. Знайшов такого красення. От який він собі той виріс. Ну, все краса. От таких підосичників трапецівців люблю збирати. Такі найбобили. Молоденькі. От лисичка-сестричка. І тут щось схоже на лисичка-сестричка, але не то маленький молодий підосичник. Як замаскирувався. Замаскувався під лисичка. Тож заберемо і лисичка заберемо. Дуже файний лисичка. То просто, просто щось неймовірне, великий. Такі сочні, здорові. Краса. Зазираю під смерека, а на мене зазирає отакий ще є там підосичник. Дивіться ближче, який він є. А ну, який він красень виріс. От помилуйтеся, який він росте. Полюбуйтеся. Ха. Краса, правда? Краса, ну і цей і важкий, він відчувається навіть у руці, такий масивний. Класний. Цього беремо однозначно. І шукаємо далі. О, ще лисички бачу. Чергова наша сьогоднішня знахідка, такий білий гриб. От він вже так на сонці аж поморщився від спеки, і змучений він уже, бачу, от, а що його жук підгриз, не знаю, який він буде, корінь йому погриз жук сильно, але гриб чистий, цікаво, ну, от бачите, як корінь його десь там під шапку, корінь підгриз рук. Ну нічого, заберемо. Раз він чистий, то вдома передивимося. Шукаємо далі. Ну, от таких грибів, друзі, багато. Я їх навіть не буду показувати. То полісові білі грибів. Зараз таких, що давно вже треба було забрати, зустрічаємо багато. Але нічого, шукаємо. Шукаємо, котрі чисті. Так, і ще от таких красенів знаходимо. Ну, це вже гарний, файний гриб білий. Лісовий, смиряковий. Прекрасний. Прекрасний білий гриб. Трошки погризена шапочка, але корінь здоровий. Супер. Цього забираємо. І дивимося далі. І ще один є красень, друзі. Ладно, це мухомор. А здалеку виглядало, як білий гриб. А то не білий гриб. То є муримух. Ну, нічого. От, щось там ще є. Вже повертатися хочемо додому. І тут іще є от такий гриб. Ха-ха-ха. Чудовий гриб. Білий. А що, він не один?
Получається, що ще й не один. О, прекрасний репіт, ще й один. Навіть два. Угу. Приламав кивну ногу, ну нічого. Там вже хай залишається. Чудово. От такі ще файні гриби. Поставимо вже їх в корзину. Ну, йдемо далі. Побіг Джері. Ну, треба ще показати сьогоднішній підсумок, що ми на ній знайшли. Отож, друзі, сьогоднішня грибалка наша підходить до завершення. Ми вже з Джері повертаємося у напрямку дому. Знайшли сьогодні от таку кількість грибів. Там у корзині є приблизно, ну так, на вагу приблизно, що як я відчуваю на руку, кілограма 3. Там в основному лисички. Є трошки сироїжок, трошки трепетівців або підосиновиків, підосичників, як хто називає. Ну і 5 або 6 білих грибів. На цьому сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Міцного здоров'я, мирного неба. І, друзі, до наступних наших зустрічей.